Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось такий брокколі на сніданок. Ось уже підготувала капусту брокколі. Звичайно, що я її промила, прибрала качанчик і порізала ось на такі невеличкі суцвіття. І тепер мені потрібно її зараз буде відварити. У кастрюлі у мене закипіла вода, додаю сюди трішки солі і перекладаю брокколі. Після повторного закипання проварю 3 хвилинки. Варену капусту я поки що відкинула на друшлаг і буквально на декілька хвилинок залишу. Додатково мені потрібно будуть яйця, 3 штуки у мене тут у місці, і ще потрібен буде твердий сир, який я вже натерла на велику терку. Тепер до яєць потрібно додати спеції, звичайно, додаємо все до свого смаку. У мене це буде сіль, чорний мелений перець і сушений чесник. Перекладаю сюди і перемішую. У мене вже розігрілась сковорідка, тепер сюди додаю столову ложку соняшникової олії і сюди ж додаю 20 грамів вершкового масла. Трішки ось так його по сковорідці прокачаю. І тепер сюди відразу, не буду чекати, поки все масло розтане, викладаю брокколі. І, до речі, вогонь я ставлю трішечки менший, аніж середній. Перемішую і готую хвилиночки 3. Далі у сковорідку виливаю яйця. Відразу знову все перемішую, готую ще хвилиночки 2. І в самому кінці додаю твердий сир, знову ж таки перемішаю і почекаю, поки сир трішки розплавиться і наша страва буде готова. Ну ось буквально 15 хвилин нашого часу і ми маємо ось такий поживний і дуже смачний сніданок. Хоча, звичайно, такі брокколі можна приготувати і в якості гарніру, і, звичайно, що для легкої вечері. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім хочу побажати миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.